На передовій 70 ворожих провокацій, двоє українських бійців загинули, поранених і травмованих 13. Такі цифри наводить штаб АТО. У зведенні фігурують нові села, куди долітають ворожі міни і снаряди. На Луганщині – Валузьке, що в Станично-Луганському районі, а на Донеччині – противник, який раніше зосереджений на двох рубежах. На Приазов'ї з мінометів та кулеметів великого калібру російські найманці обстріляли, зокрема, лінію оборони від Широкиного до Павлополя, а найвищий градус протистояння – на Світлодарській дузі. Там вчора ворожі обстріли тривали цілодобово. Найпотужніші з них відбулися після опівночі та рано вранці. Під час нічного сеансу вогню противник випустив близько 40 артилерійських снарядів і стільки же мінометних мін. Вранці у хід пішли лише ворожі міномети, проте з аналогічною інтенсивністю. За 2,5 години бойовики випустили у напрямку позиції сил антитерористичної операції понад 80 мін.